Усім доброго дня, мене звати Хаджанова Наталя, і у мене така, як у більшості людей, які жили в Донецьку, дуже цікава історія, бо я переселенка вже двічі. Я народилася в місті Волноваха, а потім приїхала до Донецька і прожила там до 2014 року, але коли вже не було сил терпіти те, що там коїлось, я змушена була покинути свою квартиру і виїхати з Донецька. До 24 лютого я проживала в місті Волноваха і мала власний бізнес. У мене були магазини, я народила другого сина і, якщо чесно кажучи, трішечки відчувала, що Донецьком все не закінчиться. Тому, коли 24 лютого ми почули перші вибухи і побачили, що оголошеного я не стану, я зрозуміла, що із цією домівкою я маю попрощатися. Тому я забрала дітей, сказала до побачення своєму дому, своєму життю і виїхала з області. Наразі ми живемо у Києві, ми знімаємо квартиру десь з осені. До того ми жили у Рівненській області. Дуже дякую людям, які нас прийняли, але син має вчитися у гарній школі, тому ми змушені були приїхати до Києва. Я знімаю, орендую житло моєму старшому сину 7 років. Його звуть Пахомов Ілля. Він дуже гарний хлопчик. До 24-го він займався і боксами, і танцем, і математикою, і образцовим мистецтвом, і дуже полюбляв футбол. Але зараз, оскільки дуже багато проблем зі світлом, ми не можемо нікуди ходити і займатися. Це по-перше. А по-друге, нам не вистачає коштів. Моєму малому хлопцю, його звуть Максим, йому 1 рік і 3 місяці, він дуже смішний, він дуже цікавий, він виїжджав зі своєї домівки, коли йому було, да, навіть півроку не було. Тому він молодець, він їхав десь 5 діб. Зі мною у машині, і він був терплячим. Я його керуючи і годувала, і міняла памперси, але ми все витримали. Ми чекаємо, і ми знаємо, що це буде, що ми переможемо, але треба трішечки почекати. Так сталося, що чомусь ми не попали ніякі виплати. Наші заявки ще розглядаються, тому ми будемо раді будь-якій допомозі, як матеріальній, так і продуктами харчування, так і усім. Але може є сім'ї, ще, яким ще більш потрібно це. Ми ще почекаємо. Дуже дякую за увагу, на все добре і все буде Україна.